Це контрольно-пропускний пункт з Долбунівського будинку-інтернату для громадян похилого віку із інвалідністю. Два дні тому тут від коронавірусної інфекції померла 72-річна підопічна. Джерелом інфекції стала одна з працівниць закладу. На карантині заклад не допускав до відвідування зовні жодних людей, тим не менше інфекція була внесена іззовні саме нею. Вона зараз знаходиться на госпіталізації. Тепер у заклад не впускають та не випускають ні працівників, ні мешканців. Дозволено передавати речі чи продукти тільки через КПП. Мені позвонили, я їм купила і передала. Я не знаю, яка ситуація. Переживаю, бо там є старенька у нас теж Люба і переживаю. За передачею виходить працівниця інтернату. Настрій нормальний, хороший настрій. І в нас у людей хороший настрій. Подивіться, теж хороший настрій. Через дві неділі додому. Люди, які приходять, передачі передають, доносять на КПП. Потім старша медсестра або директор приходить, їх забирає, всередині проводить їх дезінфекцію, тоді передає. На наявність вірусу в організмі працівники лабораторного центру протестували майже 300 людей, які працюють чи живуть в Здолбунівському інтернаті. У 28 осіб COVID-19 підтвердили, це 11 працівників, 18 підопічних, четверо людей госпіталізували, решта на самоізоляції. Ми розуміємо, що негативні результати по ряду людей можуть бути зараз в зв'язку з тим, що вони знаходяться в інкубаційному періоді, тому ця робота не зупиняється. Протягом тижня-двох і більше ми будемо відстежувати ситуацію. Двоє працівників інтернату від тестування відмовилися, вони перебувають на самоізоляції, а завтра на щоденному брифінгу в обласній адміністрації озвучать висновок розслідування щодо спалаху в закладі. Анастасія Бачук, новини на Суспільному.